Як завжди, зустрічаємось з вами у середу, аби розказати про події міста. В етері Южненські новини, у студії Олег Максименко. Я вас вітаю. Южненський виконком скасував своє рішення щодо підвищення тарифу на водопостачання. Претендент на місце у світовій книзі рекордів Гіннеса завітав на свято першого дзвоника до НВК імені В'ячеслава Чорновола. Останнє приготування. Волейбольний клуб «Хімік» провів традиційну передсезонну прес-конференцію. Підвищення тарифів на воду не буде, принаймні поки що. 3 вересня виконавчий комітет Южненської міської ради на позаплановому засіданні скасував своє рішення від 20 серпня, яке передбачало збільшення вартості послуг з водопостачання та водовідведення на 22%. Нагадаємо, з ініціативою про підвищення тарифів до міської влади вийшов «Южводоканал». Керівник комунального підприємства Андрій Шестов пояснював це зростанням ціни на електрику, реагенти, самоводу та послуги з очищення. У серпні члени виконкому одностайно підтримали нову вартість водних послуг. Скасувати ухвалене рішення довелося через недотримання певних процедур. Зараз, це вчора чи позавчора була розгляд комісії, депутатської комісії, наших членів виконкому, і виникло питання, не витримали процедуру на рішення сесії міської ради. Тому зараз я вношу пропозицію відмінити ці тарифи, комісія розгляне, і ми знову повернемось до розгляду цього питання по тарифу. Наразі тариф на послуги «Южводоканалу» поки що залишається на попередньому рівні – 23-29. Тим мешканцям, які вже заплатили за підвищеним тарифом, буде здійснено перерахунок. Перший дзвонок у навчально-виховному комплексі імені В'ячеслава Чорновола пролунав ввечері 2 вересня. Родзинкою незвичайної лінійки став виступ лауреата Української книги рекордів. Як побачила свято кореспондент Настя Єфремова, дивіться у її матеріалі. Суперфіналіст «Україна має талант» дає концерт учням НВК імені В'ячеслава Чорновола. Олександра Божика запросили на шкільну лінійку. Дуже сподобався Скрипаль, це дуже вражає. Я ніколи не бачив майстра такого високого рівня. Мені дуже сподобалось. На розігріві у Скрипаля виступили ансамбль «Юність», колектив «КІС», аніматори та учні навчального закладу. Захід відбувся ввечері 2 вересня. Це дуже незвичайно, і мені здається, що це особливо якось, тому що усі вже однотипно це святкують, а в нас це дійсно свято, тому що ми не стоїмо, не мучаємось. І це проходить ввечері, тобто ти не прокидаєшся і не підеш, о, я не виспався. Скажіть, ви сумували за школи? Трошки. Дуже сказати трошки. Чесно, мені здається, що в школу хочеться йти тільки через те, що в тебе там однокласники, можна побіситись, а саме через заняття взагалі ні. Зворушливим елементом вечора стало проведення на пенсію вчительки молодших класів. Але, Борисівна, я хочу вам подякувати за те, що ви навчили мене боротися. Боротися по життю, йти до своїх цілей. Я вам дуже вдячна, я вас дуже за це люблю. Дорога Алла Борисівна, я щиро вітаю вас з тим, що ви будете відпочивати. Не будете вже переживати за всіх хлопців і дівчат. Я хочу вам подякувати, що ви моя перша вчителька. Які у тебе емоції з приводу сьогоднішнього свята? Цікаво. Я тут перший раз в школу прийшла. Які в тебе сподівання щодо наступного навчального року? Сподіваюсь краще вчитися, тому що 9 клас, хочеться добре екзамени здати. 3 вересня учні НВК імені Чорновола приступили до навчального процесу. Волейбольний клуб «Хімік» провів передсезонну прес-конференцію. У рамках зустрічі 5 нових гравчинь отримали клубні футболки. Традиційно менеджмент та головний тренер окреслили завдання на сезон. Волейбольний клуб «Хімік» поповнився 5 новими виконавицями.
3 серпня дівчатам урочисто вручили ігрову форму. Це добре відома южненським вболівальникам Тетяна Козлова, яка вже виступала за «Хімік» у сезоні 2015-2016. Тоді Тетяна була капітаном команди. Был один сезон полноценный, но этого достаточно, чтобы приехать сюда и ощущать себя как дома. Потому что здесь, повторюсь и говорила это неоднократно, здесь замечательные условия, отличное начальство, все хорошо очень на уровне. Я не изменилась по характеру, по отношению к своей работе, к своему любимому делу, поэтому независимо от того, какой будет год, какая команда, я буду постоянно себя одинаково вести. Вот, и если будет получаться и девчонки будут ко мне прислушиваться, будет очень приятно. Но опять же, буду выполнять свою работу, стараться максимально принести пользу. Нова зв'язуюча хіміка Ольга Скрипак, вихованка Запорізької школи. Останні 3 роки грала за команду Санкт-Петербургу. На позиції центральної блокуючої виступатиме Катерина Фролова. За свою кар'єру вона грала у 3 командах української суперліги. В Южному как бы не перший раз. Город сам очень прекрасный, компактный, удобный, уютный. Жители приветливые. В принципе, я сама с Одессы, что рядом находится, тоже не может радовать. Прошли сбор у нас, закончились, подошли вот к концу. Что хочу сказать, поиграла много где, была у разных тренеров. Разнообразие здесь очень хорошее в плане тренировок. Даже физические там, подготовки, никогда ничего не повторяется. То есть это уже интересно работать. Если интересно, то значит... Значит, будет приносить плоды эта работа. И на сезон, поэтому настроены их выполнять и как бы только вперед. Догравальниця Оксана Яковчук виступала за 2 українських клуба – «Галичанку» та «Білозгар». Попередній сезон Оксана провела у чемпіонаті Угорщини. 5-ю волейболісткою, хто отримала клубну футболку, стала 19-річна Аніта Сінг. Вона – вихованка Донецького вищого училища Олімпійського резерву, ліберо за амплуа. Поки все отлично. Я тут, по-моєму, лучші умови, які могли б бути. Мене все устраює. Це все виконуємо, вони, тренери, розраховують цю нагрузку, ми можемо все виконувати. Звісно, прилагаємо зусилля, але ми знаємо, до чого ми стремимося, і це потрібно робити. Так як я взагалі вперше в такому клубі, для мене є деякі питання, але, думаю, з часом вони всі рішаться. У прес-конференції взяли участь головний тренер ВК «Хімік» Євген Ніколаєв, президент клуба Володимир Вакиряк та голова профспілкового комітету ОПЗ Володимир Дрібноход. В Україні ми націлені на перемогу як в чемпіонаті, в Кубці України, в Суперкубці, в Лігі чемпіонів на європейській арені. Ну, наша задача проста – добратися як можна далі в этом самом престижном клубном волейбольном турнире. Поэтому перед командой стоит непростая и сложная задача. И как перед тренерским штабом, у которого достаточно много новых игроков, которых нужно влить в нашу команду перед новыми игроками, которые тоже должны проникнуться тем, что «Химик» – это самый лучший клуб с самыми благоприятными условиями для творческого развития, спортивного, каждого игрока. Хотел бы, чтобы вы играли с удовольствием. Категорически запрещаю мучиться на площадке. Мучиться можно только от того, что отдал последние силы. Вы должны радоваться той игре, которую вы показываете. И поверьте, тогда и нам, болельщикам, приятно и вас поддерживать, за вас болеть, за вас сопереживать. Поэтому надеюсь, что новая команда, которая сейчас создается, как я уже сказал, с опытными молодыми игроками, все-таки добьется положительного, прекрасного результата. И как просит президент, все-таки, чтобы десятка все-таки побед была в этом году. 9 побед есть, осталось выстрелить 10. Полтора месяца мы уже поработали, что-то нам удалось уже и поиграть в какие-то товарищеские игры, даже международного масштаба. Вот. Хочется сказать, что вот все, что вы пожелали, все, что вы хотите видеть от этой команды, я думаю, в этом сезоне эта команда способна показывать. Все те люди, которые пришли в этот состав, я думаю, они уже потихонечку как раз и проникаются
и способны как раз претворить вот те цели и задачи, тот дух, который вы просите от этой команды, то есть я думаю, что в принципе они способны, мы способны вот как раз на то свершение, и этот коллектив-то и подбирался под то, чтобы выполнять эти задачи. Розпочне новий сезон «Хімік» туром проти Запорізької «Орбіти». Матчі проходитимуть у Южному 3 та 4 жовтня. Початок навчального року «Золоті рибці» відзначили святом дорослішання. На заході в дошкільному закладі побувала знову ж таки Настя Єфремова. День дорослішання відсвяткували 3 вересня у дитячому дошкільному навчальному закладі номер 1 «Золота рибка». Його традиційно відзначають на початку навчального року. Цьогоріч вперше було впроваджено розподіл на групи для заходу. Старші групи дитячого садка зіграли у квест, а молодші вихованці садочку залишилися грати у ігри на спортивному майданчику. Як настрій? Нормально. Як тобі сьогоднішнє свято? Нормально. А як готувалися до нього? Нормально. Як тобі сьогоднішнє свято? Подобалось. Тобі сподобалось? Так. Що найбільше сподобалось? Черепашки-ніндзя. Діти станцювали з вихователями у вишиванках. Наші найстарші зуміли себе відчути вже дорослими, що вони готові вже піти до школи. Їм дуже сподобалось шукати скарби. Це емоції просто неповторні. Ми дуже задоволені таким святом і будемо проводити його ще неодноразово. Сподіваємося, що і діткам, і нам буде весело. Головним призом у квесті стали сукеркові скарби. Їх роздали всім дітям в якості нагороди. Поточний випуск добіг кінця. Наприкінці лише зазначу, що не треба поспішати витягати теплі речі. Адже ще до кінця тижня синоптики знову обіцяють нам теплу погоду до 30 градусів у день. Тож, ще буде шанс насолодитися бабиним літом і, можливо, навіть відвідати морський пляж. Тим більше там зараз більше вільного місця. Гарного всім настрою, прощаємось ненадовго, до зустрічі у п'ятницю.